Ми не думаємо ж за те, що нам діти не віддадуть. Вони просто не мали права тут держати. А як так не віддати діти? Діти українські діти. І ми приїхали, це не то, що чужі. Ми із служби опіки і медиків, ми всі приїхали за цими дітьми. Я узнала в маї місяці, що вона була арестована. Це я не знала. Ліна Степановна мені позвонила, сказала, не знала, як сказати. Може, думала, що у мене розрив серця буде. Потому что я не знала, ничего не знала. И потом, когда узнала, что моя дочь арестована, я бегом бежала домой, где был Wi-Fi. Бегом бежала. Хотя расстояние было очень много, наверное, километров 10 было. Я прибежала домой и вышла на связь с Юрой. Все. Юра мне все рассказал. У меня такое недоумение, что такого быть не может. Потому что эта семья очень порядочная. І я здавала аналіз на ДНК, так що діти всі наші. Документи всі законні, діти народжені законно, все підтверджено. Коли народжалися від сурогатного материнства, я присутствувала в Києві. І як це таке може бути? І кожному дитину радувалися, ми отримали фотографії, нам скидували, коли діти народжалися. Ми радувалися кожному дитину. Це кожен дитина, це індивідуальність. Це праздник для нас. Для них радість це. Почему бы нет? Детей может быть сколько угодно. Потому что у кого-то, я еще раз повторяюсь, у кого-то кто-то хочет покупать виллы, самолеты, а для них это самое лучшее, это дети. И они об этом мечтали.